Кому потрібне свято онлайн? Це про виставу, яку показали у театрі імені Старицького у неділю ввечері, а сьогодні ввечері говоримо про неї у темі дня, бо постановка викликала інтерес і шкільних психологів. Усіх ми з Ольгою Рибак вітаємо всіх і запрошуємо долучатися до розмови, бо працюємо для вас наживо. Але спершу сюжет моєї колеги Вікторії Бондар. Давайте подивимось. Живе наповну. В неї від них залежність. Ти її захищаєш? Це фрагмент вистави «Свято онлайн». Автором п'єси є хмельничанка Марія Бортник. Каже, спеціально її писала, аби висвітлити проблему інтернет-залежності. Взагалі це вистава, на постановку якої я виграла грант президента України для молодих діячів театрального мистецтва. Вистава піднімає важливі питання проблем підлітків, питання соціальних мереж в інтернеті. Дуже важливе зараз таке актуальне створення груп у цих соціальних мережах, які спонукають дітей, підлітків до самогубства. Марина Бортник говорить, що жанр вистави – інтернет-екшн. Думки після перегляду вистави трішки розділились. Підліткам вона сподобалась. Були там, наприклад, мої учні, навіть 6 клас, вони казали, класно, це те, що в нас відбувається, це про нас. Старші люди казали, що вистава перевернула їхній світогляд. Вистава потужна, вистава психологічна, вистава терапевтична. Я можу підібрати ще багато слів, дійсно, тому що річ неймовірно актуальна на сьогоднішній день. Якщо говорити про вікову категорію, якій би особисто я рекомендувала перегляд, скоріше всього, це старші підлітки, це діти від 15 років, діти старшого шкільного віку. Практичний психолог Тетяна Лопушинська каже, підліткам на перегляд вистави рекомендує приходити з батьками. Якщо говорити про категорію батьків, то безумовно всім батьків від нуля дитини, місяців і далі, поки дитина ще є дитиною. Чому також? Тому що дана вистава пропонує нам не тільки точку зору дорослої людини, а точку зору дитини. Сьогодні експерти в нашій студії – режисер вистави Анатолій Пундик і Сергій Аніськов. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Анатолію, чому вирішили взяти за постановку такої неординарної, як для театрального репертуару, п'єси? Болить, бо особистий досвід спілкування з онукою своєю, і тут раптом ця п'єса, і захопило одразу, при всій там ще недосконалості драматургічній, там дуже добре була виписана літературна частина, але драматургія – це трошки інше, от, але спільно з автором дуже добре, дуже зручно, коли поруч з тобою автор, якісь речі можна узгодити, щось поправити. І, я ніколи не робив, не ставив п'єс, в які не вірив, і особливо не вірив, якщо тема мене не чіпала. Не зачіпали якісь такі серйозні речі в душі, я ніколи не робив. Тут оце, просто емоційний такий, співпало все так, і я сам бачу і відчуваю цю величезну проблему, коли дитина відривається від родини, і зі світу родини переходить в віртуальний світ. А він всякий буває, він буває корисним, він буває страшним, але для мене однозначно, що цей світ віртуальний, він є руйнівником. Він є руйнівником стосунків між людьми. Задача цього віртуального світу – зробити людину самотньою. Бо там нема нікого, там є фантазії, людина стає самотньою. І десь, а десь там збоку є родина. І це надзвичайно важливе і гостре питання, тому що життя складне, батьки зайняті іншими проблемами. І часто, як зараз легко молоді мами особливо, кинула дитинці телефон або вімкнула мультик.
і вона думає, що вона робить добре. Ніщо не замінить спілкування очі в очі, розмову з дитиною, неважливо, якого вона віку. І мені здається, що з часом ця проблема буде загострюватись. Тому я не міг не відреагувати, маючи таку прекрасну можливість, п'єсу Марини. Пан Анатолій казав про віртуальну реальність, я не зовсім погоджуюсь. Віртуальна, коли вона є паралельна. А тут є прямі дії інтернета, і в виставі «Свят онлайн» показано, що ці дії приводять до самогубств підлітків. І це є психічна проблема, ті наслідки. Наші батьки, там я, батько, намагаємось щось зробити, залишити, заробляти гроші. Багато батьків їдуть за кордон, щоб заробити гроші, а діти залишаються призволяще. І психологічно вони відкупаються таким чином, що я якби тебе фінансую, але забуваю мати прямий контакт. Якщо брати соціологічне дослідження, то в середньому батько на добу витрачає на одну свою дитину до 11 хвилин. Це занадто мало. І головне – це мати ті оргмоменти з дитиною, розуміти. Я кажу не про дружити з дитиною. Батько – це завжди зверху, він наставник, він вчитель, він показує своїм прикладом ті речі, що є. Деяким старшим батькам важко доганяти дітей і розуміти, що там відбувається. Але воно вже відбувається і є прямий вплив. Чому ця постановка, як вважаєте, привернула увагу психологів шкільних? Я рахую, перше, це експериментальна вистава, раз. Я її рахую як психологічна вистава, два. І третє, тому що я запросив шкільних психологів, тому що я хотів підняти на школах міста, в мене дитина-підліток, деякі речі, щоб я і колеги, батьки не упустили, щоб ми не втратили наше покоління. Якщо ми втратимо це сьогоднішні підлітки, це завтрашні наші керівники держави. Ми можемо втратити майбутнє. Із тих, що брали участь у сьогоднішньому обговоренні, а це практичні психологи із 6 шкіл. 6 шкіл і були працівники Центру соціальних служб, сімей, дітей та молоді, які безпосередньо практичні психологи. Отож, серед них не було таких, хто висловлювався проти такої вистави. Чи висловлювали вам такі думки, можливо, психологи з інших шкіл, а можливо, педагоги чи батьки з інших шкіл? На жаль, ні. На щастя. А пане Анатолію, можливо, ви чули якісь такі висловлювання серед глядачів, які брали участь? Всі підтримують? Ні, ніколи. Особливо перша, вчора була друга вистава, але вона є прем'єрною. На першій виставі, коли був повний зал, знаєте, це дивне, фантастичне відчуття, коли повний зал, я так чую, що щось не те робиться, а в залі тиша така, що просто жахлива, в лапках тиша, значить, щось зачіпає в цій виставі. В мене, як в режисера, можуть бути багато всяких там нюансів, чисто професійних, але це зараз не має ніякого значення. Ми знаємо, що ще треба зробити, як вдосконалити цю виставу. Але слава Богу, що вона сприймається так, значить, ми досягли. І дуже приємно було сьогодні чути цю розмову. Ну, мені як автору, одному з авторів вистави, режисеру-постановнику, я хочу принагідно подякувати Сергію. Сергій зробив дуже велику справу для театру, зібравши сьогодні, будучи одним з співорганізаторів оцього сьогоднішнього дійства. Я вважаю, що це прекрасно, коли в місті є такі люди, які вболівають, тому що тема така непроста. Так що це свідчить про те, що місто живе, коли є такі люди. І ще я хочу, дуже приємно, що були представник управління освіти, так зараз називається? Департамент освіти на виставі вчора і сьогодні на цьому нашому квадратному столі, як Сергій сказав. Принагідно хочу подякувати міському голові, який дав рекомендаційний лист щодо отримання гранту президента. Це було перше в історії взагалі те, що це викликало велике здивування в Києві, що виявляється, міський голова ще щось читає і приймається такими проблемами. Так що спасибі тобі, Сергію, за таку гарну, розумну справу, яку ми сьогодні зробили. Якщо брати Хмельницький, це дійсно прецедент, тому що ставиться переважно класика. Вона має право на існування, і якщо ми говоримо про популярні речі, про комедію, якщо діти, підлітки прийшли, посміялися, вони пішли пусті. На мою думку, як психотерапевта, що ця вистава дає можливість задуматися, раз.
Дітям, підліткам класика дуже важко, і це альтернатива є. Міський голова підтримав, і дійсно вона має право на існування, і дівчина – це Бортнюгулівата Марина, хмельничанка, яка це все написала. Якщо ми маємо конкретний продукт, продукт – це ця готова вистава, яка можна демонструвати підліткам України. А от актор театру і виконавець ролі Юрася Олександр Ящишин бачив би іншим фінал для свого героя. Який і чому, пояснює в коментарі, а ми потім обговоримо. Ну, саме завершення цієї ролі я бачив трагічним. От, ми говорили про це з драматургом, з режисером, у них було дещо інше бачення. Саме чому я бачив трагічним, чому я хотів, щоб цей персонаж таки покінчив життя самогубством, на мою думку, це більше вплинуло би на глядача, особливо на підлітків, оскільки вони є ще такими максималістами, і вони сприймають це дуже близько завжди все до серця. І от саме якби дійсно вони побачили смерть на сцені, вони зовсім по-іншому це би сприйняли. І потім був би контраст на тому, що сталося щось погане, щось страшне, і потім все ж таки є якийсь порятунок. От чи варто було дослухатись? Це до вас обох питання. Ні, я не бачив такого стану. Тоді треба вбивати всіх. Вбивати всіх, і лишився один телефон на сцені. Можна зробити і таку виставу. Там в п'єсі, в першому варіанті, був і в лапках батько педофіл. Але я не хотів настільки, все, не це головне. Можна наколотити багато чого, але не це головне. І достатньо знаків, два знаки, три знаки цієї смерті, яка можлива, це набагато серйозніше, ніж просто вбити, там, повісити, як, наприклад, Олександра герой хотів повісити, чи перерізала собі руки. Інша героїня, ні, тут достатньо напружена ситуація, достатньо вона жорстка, і додавати до цього ще перцю смерті не варто. Але в кінці п'єси всі залишаються живими. Ну, так? Звичайно. Так. Пане Сергію, а ви як вважаєте, чи варто було б дослухатись до того, що моя каже позиція, скільки людей, стільки і своїх думок. На сьогоднішній день є головний режисер, який це бачить, і повинна бути завжди одна лінія. Раз. Можна зробити занадто трагічне, і не всі зрозуміють, що є якийсь шлях виходу. Якщо брати самі страшні речі, це наші новини, це та статистика, що є. Да, в Україні є самогубство, є спроби, є результати. Але задача держави – робити профілактику, казати, що є альтернатива, що є вихід. Не всьому тому, що є в інтернеті, можна вірити. Але я ще з іншої сторони усугублю, що ми вчора зробили таку навіть першу альтернативну спробу, що свято онлайн, ми там хвилин 6 транслювали в прямому ефірі. Ми показали, що ті паралелі є, що є театр Старицького на сторінці Facebook. Ми цю паралель навіть фізично провели. Усі присутні психологи зійшлися на тому, та й, власне, в сюжеті ми про те чули, що вистава розрахована на старших учнів і батьків. Послухаємо ще психологів. Після вистави я собі задавала питання, хто має першим переглянути. І батьки разом з дітьми. Я вважаю, що 15+. Менше мені. Я погоджуюсь з колегами, що ця вистава підходить для дітей дійсно старшого віку. Вони сприймають це емоційно, реакцію, так? Тобто їм сподобався актор, класно, супер, я теж хочу собі таким бути, так? Тобто іноді є речі, які вони ще не відрізняють для себе, так? І манеру поведінку, яку вони копіюють, так? Тобто от є це помітна річ. Тому до цієї вистави, перш за все, треба готувати дітей, ну, в плані того, що це не вистава, а розвага. Чи потрібне таке вікове обмеження? Ви як вважаєте? Обмеження завжди вікові потрібні. Тут треба бути дуже точним в цих. Але я вважаю, що 15 – це вже
багато. Це треба робити з 13-ти, я б це вже... Я виходжу з практики, я виходжу з досвіду спілкування зі своєю онукою. Вона вже 13 років, ну... Пане Сергію, ви як психотерапевт? Я не погоджуюсь, пояснюю свою чітку позицію. Моєму сину 14 років, йому це вже пізно. Перша частина. Друга частина на сьогоднішній день, давайте візьмемо не шкільний вік, а дошкільний вік. Діти знаходяться в ганджетах. Це про те, що їм вже треба потихеньку пояснювати ці оргмоменти. Діти, які в третьому класі, знають вже про самогубство, про цю курицю, що в інтернеті є, про ці страшні речі, тому що йде соціалізація. Вони попадають в певне оточення, і з точки зору соціології 90% іде негатива, вона набагато швидше. Не позитива, а негатива. І цей негатив наших дітей, вже навіть не підлітків, як магніт тяне. У виставі вживаються жаргонні слівця, і це хвилює психолога Юлію Ніколайчук з НВК номер 4, а от 11-класниця Дар'я Юзвишина, яка свого часу виконувала роль Аліни, в початковому варіанті ще шкільної вистави, вважає, що такі моменти навіть на користь. Послухаймо обох. Тема лихослів'я. Там воно висвітлюється як норма. Звичайно, воно було, є і буде в дітей цього віку, але там саме висвітлюється як норма. Тобто дитина може прийти, побачити, що спілкується так на сцені, і це є нормально, ми можемо так спілкуватися в житті. Тобто, ну, тут, можливо, якщо зробити корекцію, було б непогано. Я вважаю, що алкоголь, тютюн і жаргонізми, вони якраз для підлітків вони приземляють персонажів, і вони вже дивляться на них не як на якихось з п'єси героїв, а вже як на реалії життя. Пане Анатолію, вам, як режисеру, не різали слух ті слівця? Їх було ще набагато більше. Мені ріже слух не жаргонізми в виставі. Я кожного дня вранці і ввечері буваю в міському парку з собакою. Нехай ті, хто це каже, підуть і послухають рівень розмов підлітків. Або в школі, коли вони там покурити десь виходять на вулицю, і як вони спілкуються між собою. І все тоді стає зрозумілим. І це просто те, що є в виставі, це такий легенький ліричний натяк від тих реалій, які є на сьогоднішній день. Я згоден з цією молодою дівчиною, яка, ну, це правильно розуміє. Там дуже все м'яко, надто м'яко зроблено. Пане Сергію. Я не можу відходити від ідеї гештальта. Гештальт приємлюваний як і мат, так і розвиток до духовності. І кожна людина приймає рішення, в яку сторону вона йде. Друге питання, із пісні слов не вирвеш, воно дійсно є. І на сьогоднішній день, якщо ми беремо інститут культури, виховання як театр, для цього є класика, Кайдашева сім'я, які, ну, традиційно показує українську мову. Як я казав, що це експериментальна екшен, психологічна. І, на мою думку, вполне повністю умісне і допустимо використання. Те ж саме, якщо ми школа заявляємо як виховний процес і заступник з виховної роботи, але по факту заявляє школа, що, вибачте, ми виховним процесом не займаємося. І тут ми піднімаємо ще більш глобальне питання, це про інститут сім'ї. Що в сім'ї робити, що з цією народженою дитиною робити, як її виховувати, як з нею спілкуватися? Це глобальне питання. Пане Анатолію, скажіть, а чи є ще в репертуарі театру вистави, орієнтовані на підлітків? Ні, нема. Була вистава. Прекрасна вистава по першій п'єсі Марини. Ставив молодий режисер, випускник Київського інституту Карпенка, Кару дипломну роботу зробив. Цілісна, сучасна, динамічна проблема наркоманії – це надзвичайно гостро. Це ще ця п'єса мала отримати тоді грант президентський, але знайшлися люди в комісії, які сказали, та, прекрасна вистава,
Але ж оптимізма мало, як казав Микита Хрущов колись. Стосовно цієї так не кажуть? Ну, поки що ні, якщо вона вже отримала грант. І, безумовно, п'єсу в наступному році, не п'єсу, а виставу треба висувати на премію Лесі Українки для дітей і юнацтва. Аналогів в Україні нема. Правильно каже Сергій, при нормальному менеджменті, та цю виставу, мені вже казав один менеджер по тій першій виставі, каже, боже, як театр втратив таку можливість? По-перше, це тема така, і потім, наскільки на чому можна було заробити, бо ми живемо в трошки іншій ситуації. Так що це друга вистава, яка не має аналогів в Україні, друга п'єса, яку написала Марина, що робить її честь, і вона вже щось почала третє. Маю надію, що зараз, от я не просто так кажу і дякую тобі, що ти тут сидиш, зробили велику справу, привернувши увагу взагалі от широкої громадськості до цієї вистави. А от у нас кілька хвилин до завершення, і ми спілкувалися сьогодні із директором театру імені Старицького Андрієм Ковальчуком. Він коментував із Києва телефоном і зауважив, що невтішні продажі квитків, цитую, вказують на неактуальність вистави. Зараз ми його послухаємо і продовжимо. У мене дуже чітка позиція. У мене є продажі, є вистава. Немає продажів, сенс її тримати. Тобто вона в нас буде в репертуарі, але наскільки часу ми будемо її ставити, це питання інше. У нас ж у нас є реквізит зроблений, актори є, ну, вистава поставлена, все, вона, можливо, навіть буде мати право на виїзд. Але продажі, я вам скажу зверто, не втішні, далеко не втішні. Що і показує безпосередньо актуальність цієї вистави. Без коментарів. Так може казати людина тільки з базару. Вибачте за, можливо, різку оцінку, а всі сьогодні бачили і всі говорять, якого рівня ця вистава і наскільки вона актуальна. Значить, менеджмент щось робить не те, значить, про неї мало знають. Аніськов зробив більше для популяризації цієї вистави, ніж зробив менеджмент театру. От це все, що я можу сказати. А що далі плануєте робити? Ми вели переговори з департаментом освіти. Сьогодні на круглому столі був заступник департаменту освіти, депутат міської ради. Про виставу «Прекрасна» на одної була присутня заступник міського голови. Сам рецензію писав міського голови. Я зазначав, що якщо є продукт, я як гештальт-терапевт, як психолог, як батько, зацікавлений, що вона мала право на існування, а зараз виникає про такі ресурси, де знайти кошти оплатити, чи школярі, батьки могли би за якісь мінімальні кошти це зробити. Тому що продукт є готовий, він має право на існування, і він несе безпосередньо виховний процес, виховний. І це один ще є привід, щоб батько поговорив з дитиною, мати поговорила зі своєю дитиною. Чи хочете на завершення ще щось додати, узагальнюючи, тому що хвилинка до завершення? Єдине узагальнююче, приходьте, будь ласка, на виставу. Приходьте на виставу з дітьми. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. Ми сьогодні говорили про виставу, про її прем'єру, яка відбулася вчора у театрі імені Старицького, «Свято онлайн». Спілкувались ми із гештальт-терапевтом Сергієм Аніськовим та режисером цієї вистави Анатолієм Пундиком. Ще раз дякую вам за участь. Шановні глядачі, дякую всім за увагу. Дякую і слухачам, які будуть слухати радіоверсію. Завтра у цій же порі чекатиму вас із новою темою. Нехай щастить!